дійсно приємно, що в Полтаві багато пілотних проєктів, це дійсно один з таких пілотних проєктів, ветеранський простір, саме на базі медичного університету, який є одним з найкращих в Україні. Я пишаюся і вами, і роботою ректора, всіх викладачів, які дійсно роблять все можливе для того, щоб медичний університет залишався не тільки на такому високому рівні, а ставав ще краще, краще, краще і краще.